Мешканці цієї багатоповерхівки на проспекті Героїв у пригніченому стані. Кілька днів тому люди дізналися про жорстоке вбивство 79-річної сусідки. Втім, спочатку все виглядало як нещасний випадок. В милицию и в скорую позвонил 33-летний внук потерпевший и сообщил, что его бабушке стало плохо. Только после вскрытия стало очевидно, что потерпевшая скончалась от травм, несовместимых с жизнью. Онука Андрія, який відлупцював пенсіонерку, а потім задушив, одразу затримали. Дізнавшись від журналістів, як саме вбивали Лідію Іванівну, сусіди не витримують і приголомшують зізнанням. Якби не байдужість правоохоронців, злочин можна було б попередити. Протягом ночі люди тричі телефонували на 102. Розповідали, що чують галас бідолашної по допомогу. Втім, на поміч старенький. Так ніхто і не приїхав. З мобільного телефону, говорю, ребята, там буде смерть, там уб'ють, точно, говорю, ту бабушку. А міліція просто все равно, їм просто все равно. Тобто вони говорять, смерті нет, нет. Говорю, ну що ви хочете? В 2 часа це почалося до утра. Потім 4 утра і 7 часов утра, вони дзвонили, але вони не приїхали. Обурені сусіди твердять, Андрій часто густо знущався над бабусею. І додають, останні 2 роки життя пенсіонерки були пеклом. Он, когда выпит, он агрессивен. Душили, выгоняли сюди у ночной рубашки и голую босу зимой. Про таку поведінку онука добре знав дільничний інспектор міліції. Сусіди кажуть, офіцер інколи навідувався до пенсіонерки, однак лише вдавав вигляд, що опікується проблемою. А проблема, на думку людей, виникла ще всередині 2000-х. Саме тоді Андрія і мали вперше запроторити за грати. Приблизно 7 років тому в цій квартирі за загадкових обставин загинув літній господар. Сусіди впевнені, дідуся вбив онук. Проте дружина померлого розповіла правоохоронцям іншу історію. Мовляв, стався нещасний випадок і у такий спосіб врятувала нащадка від тюрми. У липні 2015-го непокараний душогуб знову вчинив злочин. Цього разу вбив рідну бабцю. Звідки у хлопця схильність до жорстокості, пояснюють ті ж такі сусіди. Виявляється, майже 30 років тому на очах маленького Андрія та його сестри сталося вбивство. Рідна матуся ножем заколола батька дітей. Вона його зарізала, мужа свого, отця от цих двох дітей. Ну, її посадили в тюрму, вона відсиділа, не знаю, скільки там, 3 чи 6, вернулася і вона умерла. Виховувати осиротілих дітей наважилися діти з бабою. На той час Лідії Іванівні виповнилося лише 50. Всю свою любов жінка віддала онукам. І вже за кілька років вони почали називати її мамою. От у нас маличку, представте, з дідом їх виспитали. Дали їм все в житті, все. Тільки йди і робота, йди і допомагай вже бабушці. Ну, бачиш, сліпа любов довела. Це кадри зі слідчого експерименту. Підозрюваний твердить, того вечора прийшов додому на підпитку. Це не сподобалось старенькій, виникла сварка. Андрій каже, з'ясовуючи стосунки, лише потряс бабцю за шию. Але цього вистачило, аби вона померла. Зараз, звісно, вже осознаю, що вона була, мабуть, не престижна. Було просто поговорити, там, наклонитися, сказати та і просто вийти. У такі розповіді не надто вірять слідчі. За фактом умисного вбивства пенсіонерки вже відкрили кримінальне провадження. А от чи покарають тих правоохоронців, які проігнорували 3 телефонні дзвінки сусідів напередодні трагедії? Чи будуть розслідувати події 7-річної давнини, під час яких Андрій на смерть забив рідного дідуся? Ці питання поки що без відповіді. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.